Нові роботи народжуються у художників тоді, коли у них є натхнення та бажання передати щось прекрасне, що вони побачили. Сьогодні в нашій студії ми справді побачимо дуже гарні роботи. Тож Алла Боременко-Журавель, художниця, прийшла, вже принесла їх з собою. Їх насправді три ось ці роботи, але ми тут покажемо вам дві з уявою, яка третя може бути робота. Ну і, звичайно, щось така дуже класна графіка, і ми зможемо про неї теж трошки поговорити. Дуже раді вас бачити, пані Алло. Тож, як Спасибо. Працюється, як зараз художникам? Весна, все квітне, все розпускається, і з'являється сонечко, хочеться писати, хочеться творити, вийти на пленер, нарешті дочекалися. Так? Да, я полностью с вами согласна. Вот, и то стараюсь передать в своих картинах. Вот, сейчас здесь представлены две работы. Ну, вообще, вы правы, сказали, что здесь три работы. Это триптих, это вот Орель. Сейчас всем хочется выйти на природу, посмотреть, что оно так, как оно происходит. А это в данном случае изображение, как вот последние вот осенние денечки перед этим холодом зимним, перед вот такими последними прощальными минутами с красивой речкой, вот, которую я хотела передать в этой работе. Дуже класно передали. И знаете, такий спокій відчувається в цих роботах. Ось тут вона взагалі ще спокійніша. Видно, що дерева навіть трошки-трошки, але так починають колихатися. Не дуже так все. Немає такого якогось, немає бурі, так? Вони все спокій. І очікування вже зими, ось того такого стану, коли вже все буде білим, а поки що є дуже гарні фарби. Фіолетовий відблиск від сонця тут з'явився на цій роботі. А та взагалі, ну я не знаю, дихає чи що там, вона зранку, мабуть. Це різний стан і, мабуть, тут обід чи вечір ближче, а там ранок, чи ні? Ні, це в чому цікаво, що якщо б весь триптих побачили, це взагалі дуже унікально. От спочатку зліва дивишся, от таке ще не проснулось, як би, вот природа, потому что солнце вот с той стороны вот светит, вы правы, как бы тут тенечек, а здесь уже солнце вовсю освещает, и получается, а посредине вот что-то такое среднее состояние, понимаете? Угу. Вот. И вот такие, конечно, вот моменты, когда вот засыпает природа, вот. А сейчас мы можем посмотреть, как она начинает расцветать, как в полную меру уже и тюльпаны расцвели, и нарциссы уже все почти отходит, и сирень, понимаете? Надо поймать вот этот момент, порисовать его, увидеть, вот, а що навесні? Так, дуже шкода, що запахи не можна передати. Але я вам скажу, що багато художників, ну і у вас теж є такі роботи, коли ти дивишся, і вона ніби пахне. Справді, такий бузок, от він настільки насичений, що ти наче чуєш через ту роботу, як він пахне. І, так, і ці роботи, вони теж ну, такі настільки класні, що можна не просто дивитись, а вже насолоджуватись тим, що там написано на цій роботі. Художники, так, вони своє щось бачать, у них якийсь особливий світ. А ви навесні щось вже писали? Да, да. От якраз в цій техніці Аля Прима, как бы быстрое такое письмо. Были написаны несколько работ, которые вот тюльпаны вот быстро уходящие. Вот. Я люблю и так изображать, конечно, вот когда вот бывает красивый букет, и вот знаю, что вот его сейчас уже скоро не будет, он его век недолгий, к сожалению. Вот. То хочется написать быстро, мазками большими, пастозно. И есть работы, которые требуют больше внимания, которые вот хочешь передать и композиционно как-то решение, какие-то необычные решения в цвете. Вот как вы правильно сказали, здесь и сиреневые, здесь и бирюзовые, здесь, понимаете, и все виды охры. И все это как-то переплетается, и получается вот такой красивый, понимаете, такий букет. Такий букет, так. Да, а да. Тут, мабуть, часу ж вам довелось більше витратити. Да, да, скільки да. працюєте над однією? Например, работу? Ну, вообще занимает работу около месяца над одной работой, потому что это вот длительный процесс. Сначала надо композицию поймать, как-то нарисовать ее, понимаете, оценить в голове, чтобы это созрело, как это правильно, как красиво, как правильно композиционно все рассчитать, вот, понимаете, чтобы это... А вам хочется ось там прям бути, бути присутньою? Чи можно сфотографувати и вдома уже дописывать?
завжди є можливість бути прямо там, виїхати на Оріль. Добре, коли є два дні якісь, так, але ж ми всі працюємо і нам треба лише трошки часу. Так? І сім'я є, і якісь обов'язки, і робота з дітьми. Тобто ви совершенно праві. Для цього є акварель, що можна швидко зобразити своє впечатлення і композицію як-то угадати інтересну. Вот, і показати швидко своє впечатлення. От для цього є акварель. Оце акварель, так, да, роботи? Да, да. Ага. Тут різні сезони. Ну, да, осінь ми бачимо. Осінь, наприклад, да, як інтересно. Угу. Можна зробити ось таку, знаєте, як такий спокій, ось та лавка біля дерева стоїть. Тут класний мотив. Ми бачимо, що осінь вже йде. Скоро буде зима. Уют какой-то, вот понимаете, сельский, можно сказать, который вот за городом находится, вот мне кажется, вот попыталась передать в этой работе. И вот такое мощное дерево, вот. Ну, это быстрая работа, которая как бы вот именно впечатление передает. Вот так же точно. Настрій, в таких роботах завжди. Или вот ветреный день, понимаете, или вот такой вот холодный, когда вот земля переорана, понимаете, и вот она всеми цветами, вот. Дуже классно, понимаете. Оці дві хатки стоять десь там позаду, і видно, що падає на них тінь холодна така від неба, яке вже починає готуватися до сезону, до такого. Да, і вже і земля готова, і все вже приготовилось, понимаете. Дуже класна робота теж. Швидкі роботи, вони цікаві своїм настроєм. Ну, а тут вже пробудження прийшло. Да. Це, от, видите, первоцвіти. От, інтересно, от, як вони через сніг все это, понимаете, через прошлогоднюю какую-то траву и через траву, которая вот сейчас только появляется, вот крокусы прямо из-под снега, понимаете? А вы это бачили, такие крокусы, стільки крокусов? Чи это просто уже нафантазировали? Несколько было. Трошки было, а хочется, чем больше. Вот так вот художники все и народжуются, а люди тогда верят и думают, что там десь есть такая галявина с крокусами. Ну, конечно. Треба пошукати. Сейчас, как показывают, что целые поляны с нарциссами или с тюльпанами, панами. Вот как тоже люди, так, которые насадити. Люди, которые, понимаете, хотят вот увидеть больше красоты, они стараются и для людей это сделать, насадить столько, чтобы уже действительно человек любой мог насладиться вот этой красотой в полную меру. Дивіться, які фіолетові ялинки і фіолетова трава, і так класно, мені дуже подобається поєднання таких незвичних кольорів. Тут теж видно цю погоду таку. І вона трошки якась незрозуміла. Чи то холодна, чи то тепла, теж якось незрозуміло, бо багато і холодного, і теплого, змішано. А вот вам март месяц, понимаете, что вроде вот-вот-вот уже небо будет чистое и красивое, но нет, тут вам облака, тут вам ветер, тут вам холод, понимаете, а хочется уже вот это мартовский такой пейзаж, тоже все по-быстрому, понимаете, что я к чему и призываю всех зрителей, вот, чтобы они не боялись, и такие легенькие какие-то небольшие, может, по размеру работы, чтобы вот передавали свое впечатление от природы, передавали настроение, состояние, вот, и это будет обогащать их жизнь, понимаете? Звичайно, и збагачення, и мы ж переносимо на папір свои думки, свои враження. Можна сказати навіть, що ми себе можемо зцілити. А художні роботи чи творчі роботи, вони завжди людину виводять на інший рівень. А вона стає зовсім ставитись по-іншому до тих ситуацій, які відбуваються в житті. Це правда? Працює? Конечно, вы совершенно правы, потому что сердце обогащается, выздоравливает, понимаете, переключается из этих вот непростых ситуаций, вот такой вот ситуации с ковидом, все люди переживают, нервничают, какие-то вот стрессовые ситуации, кто-то, может, переболел, тоже какие-то тяжелые ситуации. А вот когда человек начинает открывать свое сердце, пытается что-то нарисовать, что-то сделать даже, может, своими руками, это не обязательно рисунок, там, живопись, понимаете, человек может взять руками что-то, или вышить, или сделать мыло, или свечку какую-то, или что-то пошить, понимаете? И вот в эти моменты, когда мы соединяемся сердцем, понимаете, со своей работой, вкладываем туда вот свою душу, свое сердце, мы начинаем выздоравливать. Вы совершенно правы. Да? Олечка, я, знаете, дивлюсь на эти ваши графичные работы, уявляю, сколько тут вкладено всего, аби зробити таку мілку, ну, просто
не знаю, це якась техніка особлива. Як називається вона? Ну, теж це графіка. Да, это гелевая ручка. Так, да, видно, що це ручка. Дуже тонесенькі штрихи. Ось такі класні фіалочки ви намалювали. Ну, у вас, мені так подобається, що у вас так багато охайності в кожній роботі. Ви настільки міленько-міленько все це відпрацьовуєте. Мені здається, що тут помилитися, ну, не можна. А в вашому випадку ви взагалі не помиляєтесь? Чи були роботи, де вам не подобалось? Спасибо за комплімент. Ну, як і в живописі, так і в графіці. Є такі моменти, що да, от якісь гріхи, думаєш, боже, вот. А потом проходит тоже так же точно, как с масляной живописью день, проходит два, смотришь и думаешь, да, а вот тут контрастность, значит? Нет, угу. Вот думаешь, а вот свежим взглядом смотришь, и так и советую всем зрителям. Посмотрели через день или два, не надо все переделывать или что, вот подумайте, что вот именно можно добавить, что может контрастность, может где-то штрихов, может где-то мазков, может где-то цвета, и тогда изменяется картина, понимаете, надо свежим так. взглядом смотреть. Дуже гарне паспорту, і от без такого паспорту, мабуть, ці роботи, вони би зливалися. Треба обов'язково, щоб паспорту було, можливо, іншого кольору, і тоді ваша робота буде виразнішою. А вона вимагає, ця техніка, мабуть, добре посидіти, терпіння. І так домалювати. І ось що мені теж сподобалося, це основа. От ви навкруги цієї роботи, ви зробили таку основу, яка додає об'єму. Да, фон, ви праві. Тому що мало зобразити. Це от як в живописі, розумієте? Можна зобразити просто одне дерево, і воно буде, ну, просто дерево. Коли ви додаєте фона, коли ви додаєте якийсь інтерес, ще продовження цієї історії, що це не просто дерево, а там ще вдалі щось є. От, так же точно і в графічній роботі. Якщо ви додаєте фон, это очень выигрывает в таком случае ваша работа, очень. Угу. Вот, она получает законченность, она получает какое-то движение мысли, интерес какой-то. Ще покажу глядачам, ще нашим інші роботи. Ось теж ті ж фіалки, але вони вже в горщику і на задньому плані там щось, я так і не можу зрозуміти, що то таке. Щось там є. Ну, це продовження вот этого вот кустика сначала, а потом идут интересные такие линии в разные стороны. Вот еще что в графике интересно, вот понятие, в живописи мы цвет используем и мазки, а в графике мы используем разного направления движения, маленькие такие линии, понимаете? Вот. И когда вот они то в одну сторону, то в другую, они получают насыщение, работа получает, какую-то вот насыщенность, понимаете? А это працювати, щоб над нею, це ж є, треба підготовку мати? Чи можна так взяти ручку і, ну, я не думаю, що це можна так легко зробити. Тут видно фактуру навіть. Кожен листочок, видно, що він там гладенький, а тут має таку бархатну текстуру. Видно, що той вазонок, він не просто гладкий, а що він такий трошки рихлий. Шероховатий. Так, да. все видно. А здавалося б, єдина кулька, і ви, кулькова ручка, да, ви нею працюєте, да. І все, а ні, тут багато чого вже розписано. Як ви досягаєте ефекту, коли видно ще й фактуру? Ну, вот я же говорю, что разными линиями. Вот вы совершенно правильно заметили. Там линия так идет, там она где-то надо прочувствовать, чтобы закончить ее, там надо раньше начать ее, и так и происходит. Конечно, это все с опытом приходит, и поэтому надо начинать чего-то, надо что-то делать. Не обязательно работы сразу огромные делать. Можно начать с маленького, с одного цветочка тут, что у вас на подоконнике, понимаете, или в саду цветет. Можно с чего-то маленького начинать и продолжать работу вперед, вот, не надо огорчаться, если что-то не получается, ни в коем случае, потому что отложите в стороночку, понимаете, а пройдет день-два, а может пройдет 2-3 месяца, а может полгода, и вы увидите, что не так она была уже и там, как вы и говорили, не такая она уже и плохая. Так же и погано. Да. А вы знаете, есть люди, які і справді дуже критично ставляться до себе, до своїх робіт, особливо, якщо вони не знайшли відгуку серед поціновувачів мистецтва, чи, можливо, серед самих художників. І тоді ось така дилема, коли людина думає, чи писати мені, чи не писати, чи зможу я відтворити те, що я бачу. Оком одне бачу, а малюється зовсім інше. А хочеться зобразити те, що вам ось впало на думку, так? Те, що ви собі запланували. І тоді людина зупиняється, далі вже не може працювати.
Вот вы совершенно правы. Очень часто такие ситуации, особенно у тех людей, которые хотят как бы продолжение и свое творчество вынести на суд зрителей. Тут я хочу сказать тоже основное, что ведь работа над этими картинами, понимаете, над работами, это в первую очередь работа над ними. И вот этот процесс, когда вы сердце свое вкладываете, когда вы вкладываете душу, когда вы исцеляетесь, и вкладываете это в свою работу, то и люди, которые смотрят, потом начинают исцеляться и радоваться душой. И когда вы это будете продолжать и с опытом, с работой, все больше и больше работой, это увидят и те пациенты, как и раньше говорили, что не так. Самое главное – работать, понимаете, работа. Так, бачите, як. Хочеться і працювати, можливо, і відпочивати своїм малюнком, так? Справді, люди працюють у різних жанрах, у різних техніках. Ось зараз ми бачимо такий класний дубовий лист і жолудь навіть зверху теж все зображено. Ну, вони просто десь на чомусь і видно, що так фактура цього листочка зображена, що він і справді такий от трошки міцний листок, засохший, так? Так, сухий так, був. Так і є. Уявляєте, як ви намалювали, все видно, все. Сухе листя теж прослідковується. І цей жолудь теж, він такий твердий, видно, що він з гілочкою. Дубовий. Ось, дубовий, так. Ну і ще остання одна робота, тут один листочок залишився, подивитися. Я дуже дякую вам, що ви принесли роботи з собою, бо ми маємо таку можливість зараз їх дуже ретельно переглянути, подивитися, що тут є. Ну, а тут ми бачимо інший фон. Видно, що це, мабуть, ліс якийсь. Дубове руще. Так, і там ростуть дуби, дубочки ще маленькі, молоденькі. І ось такий листок теж тут є. Можна зображувати, як вам хочеться, і щоб це було в різних варіаціях. Вот как, это дуже гарно. Вот как раз, как я вам и говорила, как от фона много зависит. Вот здесь фон, видно явно, что оно лежит на ткани, на какой-то поверхности. А здесь фон мы уже как бы придумали. Вот этот сказочный лес, понимаете, в котором там этот листик когда-то рос, понимаете. То есть благодаря фону мы можем сделать так же, как и с фиалкой. Там мы показали, как объемно уходит вдаль, понимаете, интересная эта фиалка. А здесь мы показали, как фиалка вот на самом деле вот в окружении. Но це просто неймовірно. Знаєте, коли художник ось Спасибо. Це все передає, і ти дивишся і радієш тим почуттям, які він знайшов, вони ніби передаються і глядачам. Це так завжди було. Для того, мабуть, художники і працюють. Головне, щоб їм приносило це задоволення, щоб вони писали із натхненням і завжди хотіли зробити ще щось, порадувати нас. Кожен художник, він особистість, він щось своє вносить. Я так сподіваюся, що третю роботу ми таки побачимо, пані Алло, принесете нам з того триптиха, бо дуже вже класні ці роботи у вас вийшли. Ну і така ж техніка, ми бачимо ці тонесенькі-тонесенькі мазочки, такі яскраві кольори, і річки, і яскрава така осінь. Я так сподіваюся, що і весна, і літо ще будуть плідними обов'язково. Я знаю, як ви так працюєте завжди. Спасибо. Хочеться вам чогось, багато чого зробити, багато виставок ви вже провели в своєму житті. Да. Тож бажаю вам ще більше, щоб це сталося, Спасибо. Щоб люди теж бачили, щоб ви не лише писали, малювали, все збирали, а щоб ще це можна було винести на загальну аудиторію і справді, щоб люди теж раділи ось цьому мистецтву великому, яким ви володієте. Тож будемо Спасибо. З радістю чекати вас ще з новими роботами у нашій студії, а ми зустрінемось Спасибо. За декілька хвилин.